на пам'ять вивчити не зміг, проаналізував все, що зв'язано в природі, в Жашкові, в Україні, про Василя. Це про вас. Ну, послухайте, що воно вийшло. В Києві в метро я прокатався, зробив справи і назад вертався. Метро Васильківська раптом чую, Полонського отаку тут шанують. Всюди буйно квітне черемшина, жашківчани славлять свого сина. Полонського Василя вірять, бо він сила, він не відведе. Люблю збирати в полі, як квіти, люблять їх дорослі, люблять діти. Квіти для поваги і для шани, Васильки укають жашківчани. Синьоокі Васильки у лузі, це чудово, кажуть, скажуть друзі. Ніжно синьоокі для Василя строки, так вітаємо ми. Їдемо із Києва в Ставище, а там і до Жашкова вже ближче. Дуб калина, пісня причудова, їдем біля міста Василькова. О, така то честь, шановні люди, Васильків це місто вічно буде. Назва Василькова, про Полонського мова, так і пироги. Свято в Україні, їх багато, один день прожив, і це вже свято. Саме краще свято без Василя, це у січні святого Василя. Полонському співаєм величальну, ми співаєм пісню життєдайну. Це Василь Іванич, він для нас керманич, слава йому тут. А сьогодні в нас така дата, осінь йде в нього вже 60-та. Хай душа його весь час нуртує, сотню людь зозуля та й накує. Полонському співаєм величальну, ми співаєм пісню життєдайну. Це Василь Іванич, він для нас керманич, Полонський Василь Іванович Василь. На пам'ять бумажечку. Ми завтра на друзі. Італійський композитор.